Харківська письменниця Людмила Охріменко презентувала в Тернополі воєнний роман «Оскар». Він отримав відзнаку на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова 2021» як найкращий роман на воєнну тематику, розповідає письменниця. В основі цієї книги лежить історія однієї людини, розвідника українського, який потрапляє в полон 2015 року, на початку 2015 року. І з цього полону він самостійно іде. Росіяни, вони хижі, ниці, вони не мають царя в голові, не мають Бога в душі. І вони не люди. Це думка мого героя, який висловив її 20-го щороку. І по-друге, його думка, яку я хотіла донести в романі, і яку він дуже хотів, щоб я це зробила, це те, що цих ворогів і цих нелюдів можна перемагати. Авторка роману розповідає, з 2014-го волонтерить, їздила в Донецьку та Луганську області, щоб розвозити допомогу цивільним і військовим. Жінка каже, вторгнення російських військ на територію України та окупація Криму, в якому вона прожила 10 років, змусили її писати про війну. У доробку письменниці три книги на воєнну тематику. Окрім «Оскара», це роман «Пригоди мухи в окропі» на окупованій території та збірка волонтерської історії. 14-го року, коли я перший раз поїхала на передову, я почала просто все записувати. Ну, у мене така звичка з дитинства – вести щоденники, записувати хоча б одне речення, що сталося сьогодні. Презентація книги відбулася в обласній універсальній науковій бібліотеці. Сюди прийшли близько півсотні людей. Серед них – працівниця Центральної міської бібліотеки Ольга Уніят. В далекому 14-му році, коли почалося перше вторгнення Росії до України, це не так відчувалося, тому що, будемо казати, відбувалися події там, на сході країни. А зараз, коли це повномасштабне вторгнення, коли страждають люди, діти, цивільні, не військові, він не веде доброї тактики війни. Тому про війну почали більше читати люди, і не тільки старші, але і такі молоді до 40 років. Гроші з продажу книг, які продала впродовж місяця, Людмила Охріменко передала на благодійність. Це майже 16 тисяч гривень, каже письменниця. Мирослава Західна, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.